населеному пункті дозволяється, згідно правил дорожнього руху, пункт 12.4, швидкість не більше 50 км. Тобто допустима, згідно кодексу України про адмінправопорушення, плюс 20. Ну, стоїть погрешність даного прибору 2 км, тобто хто рухається зі швидкістю свише 72, то 73 вже прибор починає фіксувати правила, ну, порушення правил дорожнього руху згідно пункту правил 12.4. Поки що порушників швидкісного режиму лише попереджують, але з 15 жовтня вони будуть сплачувати штрафи. Безпечності себе, своїх пасажирів, берегіть, слідіть за своїм скоростним режимом. Спасибо. Одеса, Мелітополь, Новоазовськ, 100-й кілометр, Миколаївська область, Миколаївський район, село Нечаяне. Тут спеціальними дорожніми знаками облаштували першу ділянку, де патрульні стежать за швидкісним режимом. Відбуватиметься це за допомогою радару «Трукам». Пристрої пройшли калібровку та отримали відповідні сертифікати. Цей прилад наводиться на транспортний засіб, який рухається назустріч поліцейським. Шляхом лазерного прицілу, який в зворотньому шляху відбивається від транспортного засобу на цей прилад, який щитує його швидкість. Після чого у разі порушення швидкісного режиму відбувається відео та фотофіксація, з якою потім може ознайомитися порушник. Пристрій має свої технічні особливості щодо фіксації порушень. Дані ці, вони захищені. Тобто взяти зі старту на місці події, він не має доступу і він не може фізично це зробити. І будь-яке втручання в систему дії даного приладу буде там фіксуватись і відразу видно, що хтось намагався щось зробити або прийняти якісь вірні чи невірні дії. Водії контроль швидкості коментують неохоче. Нормально, правильно, щоб скорість не перевищали. Як ви вважаєте? Повинна бути фіксація швидкісного режиму на автодорогах та населених пунктах. Я думаю, моє мнення ніхто спрашувати не буде. Зачем? Як я вважаю? За перевищення швидкості на 20 км за годину водії платитимуть 250 гривень штрафу. Якщо перевищення більше 50 км за годину, штраф становитиме 510 гривень. Сплатити його можна на місці, через термінал патрульних або у фінансових установах. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.